вручає медалі та посвідчення про присвоєння звання «Мати-героїня» голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Людмила Крайдуба з нагородою приїхала із сільця Підгаєцького району. Жінка виховує семеро дітей, найстаршій доньці 19 років, наймолодшому сину – 2, розповідає про свою родину. У нас дружна сім'я, чоловік дуже підтримує. Напевно, якби не чоловік, я б і не відважилася ніколи на таку кількість дітей, тому що коли сама людина, вона не в змозі виховати стільки дітей, а коли чоловік, жінка, діти, все йде само по собі і легше справлятися. Михайло Крайдуба приїхав підтримати дружину і зняти на телефон її нагородження. Стараюся забезпечити, бо дружині поставив таке, що мати повинна бути біля дітей, батько для того є, щоб забезпечував сім'ю. Мама 7 дітей із Теребовлянщини Ганна Мельник розповідає, як бути багатодітною матір'ю. Не просто виховувати скільки багато дітей, але я побачила, що найважливіше треба приділити кожній дитині увагу, щоб дитина не відчувала себе потрібною в сім'ї, що вона потрібна, і привити дитині любов до Бога, любов одне до одного, любов до рідної землі, до людей. Мати-героїня – це державна нагорода, якою президент щороку відзначає жінок, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Також це звання присвоюють матерям, які виховують усиновлених у встановленому законом порядку дітей. Матерям-героїням виплатять одноразову допомогу у сумі 19 210 гривень, розповів начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Крім того, коли вже там будуть на пенсії, там буде надбавка до пенсії. Це такі мінімальні допомоги тим матерям, які отримали таке звання. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.